собаку на відпочивальників. Біля одного з озер у Єлизаветівці, що на Дніпропетровщині, стався конфлікт між охоронцем та компанією пляжників. Ті хотіли пройти до води. Пляж приватний, платний, але місцевих туди завжди пускали. Та не цього разу. Почалася словесна перепалка. Далі охоронець стягнув намордника зі службового пса та спустив із повідця. В одного із відпочивальників пошматовані рука та стегно. Чи мав право на такі дії охоронець і що йому тепер загрожує? Дивіться. На цих кадрах фінал конфлікту. Охоронця приватного пляжу із собакою обступили обурені жителі селища Єлизаветівка. Вони відстоюють своє право на доступ до озера. Чоловік застосовує газовий балончик, а потім спускає на людей бійцівського пса. Як показав рентген, у мене перекушені сухожилля, два пальця фактично толком не працюють, рука у мене обездвіжена. Також у чоловіка прокушена долоня і глибока рана на стегні. Едуард з друзями того вечора після святкування дня народження пішов на місцевий пляж. Ми звикли заходити як місцевим жителям, нам завжди в предыдущі роки ми заходили свободно. Чоловік твердить, компанія поводилася пристойно, нікого не провокувала, але визнає, усі вживали алкоголь. Вони нас пытались не пустити, що сказали, я сказав, що ми, місцеві жителі, ми йдемо к воді, к своїй воді, яка тут була ispokon vekov. Вони сказали: "Ні". С одним охранником, который был с собакой, ротвейлером, он мне задал вопрос, что ты не остановишься? Я сказал, я иду к воде, где я всегда купался. Он сказал, ну я тебя предупредил. Сестра постраждалого теж у синцях. Один из охранников взял меня под руки и начал выносить, в полном смысле этого слова, выносить, вытягивать за периметр. Никогда там не было такой охраны, тем более с собаками. Цей кар'єр дуже популярний на Дніпропетровщині. Біля води відпочивали тільки жителі селища. Нині сюди масово з'їжджаються відпочивальники. Оскільки за документами водойма кар'єр, територію легко приватизували, огородили парканами, не залишивши доступ до води. Та місцевих завжди пропускали безкоштовно. Чому раптом охорони стало більше і як вони пояснюють свої дії, відповіді шукаємо на місці конфлікту. Журналістам адміністрація не рада. Поки не закінчиться розслідування, нічого коментувати ніхто не буде. До нас приїздить директор охоронної фірми. Її, пояснює адміністрація, пляжу найняла кілька тижнів тому. Блокпост поставили нещодавно. Через соцсети місцеві жителі, в тому числі і жителі коттеджного городка, почали поступати угрозы, бульдозер наймем, все посносим, акции протеста, естественно, как любой собственник, он переживает за свое имущество. Шеф захищає підлеглого, який спустив ротвейлера на людину. Каже, гості перші почали проявляти агресію. Он понимает, что на него сейчас будет нападение. Он снимает собаки намордник. Біля раніше безкоштовної водойми і доти відбувалися конфлікти. Місцеві обурювалися, що улюблений кар'єр обнесли парканами. Та хай якою критичною була ситуація, коментує конфлікт юристка Марія Біленко, охоронець не мав права цькувати собаку на людей. Тим паче на пляжі були діти. Відповідно до закону про охоронну діяльність використання службових собак та спецзасобів у громадських місцях заборонено напряму. Це привілеї лише кінологічної служби поліції. Агресивних дій з боку постраждалих юристка не побачила, а от охоронець перевищив повноваження. Факт нападу собаки на людину зафіксували патрульні поліцейські, що прибули на місце. За завдані травми винуватці загрожує штраф або до року виправних робіт. Та охоронна фірма також вирішила позиватися. Єгор Ромахло, Ярослав Шийко, Факти ICTV.